Андрій Шкріпніченко в Олександрівській місцевій пожежній охороні працює з 1993 року. Спочатку на посаді пожежного, через 5 років став начальником караулу. А в 2005-му в частині почала працювати і дружина Наталя. Хотіла б ти у нас працювати. Дуже, дуже хотіла. І ще раз повторюся, що я вже була поверхносно знайома з цією роботою, знала всіх хлопців тут, знала їхню роботу, їхні виїзда, тому що він працював уже до цього великий час. І вдома все це обсуждалося, вдома все це обговорювалося. Це мені було не байдуже, це мені завжди було дуже цікаво. І я з радістю погодилась. Я не переживав, тому що я знав, що я тут. Я знав, що в будь-якому випадку там не я, ну вона буде там на другій сміні, то хтось їй все одно щось підскаже, поможе, тобто нічого страшного в цьому нема. Відтоді, каже Наталя, життя змінилось. Андрій додає, розділити роботу і особисте життя майже неможливо. Пожежна охорона дуже велику частину займає нашого життя, тому що не можна ніяк розділити окремо зараз роботу і особисте життя. Все це переноситься додому, всі проблеми обсуждаються, усі радощі переносяться додому, також з чоловіком, з дітьми. Я навіть більше скажу, наша молодша донька, яка через 2 роки закінчує школу, дуже мріє навчатись в одному із вищих закладів цивільного захисту. Дякуємо вам. Такого не буває. Якщо даже я не на смені, жінка приходить, вона в будь-якому випадку щось розказує про роботу. Я її зразу питаю, ну що там наші нафіг? Тобто вона приходить, так, їздили туди, там тушили, то робили, то це. Ну і що, все, там взяли на пожар, не взяли пожар на... Ну, тобто пожарка, вона не виходить, вона майже, ну... От коли ми спимо, тоді ні, а от коли не спимо, то вона постійно з нами. Втім, на роботі все суворо за субординацією, розповідають Андрій та Наталя. Це різні люди. На роботі вона. Я точно день на роботі, так як вона, типа, ну от начальник мій. Тобто вона може сказати, що хочемо, будемо це виконувати. Дома вона жінка, вона виконує свої обов'язки. Тобто у неї вдома свої обов'язки, на роботі свої. І так само у мене. Абсолютно різні люди. Абсолютно. Я навіть не можу сказати, що він одна людина, по-різному проявляється. Це абсолютно різні люди. Дома він наскільки м'який, наскільки у нас 2 доньки, дуже ніжний, дуже лагідний батько і дуже такий. Гарний чоловік. На роботі це інша людина. Він, правда, це принциповий, це професіонал, це, ну, правда, людина на своєму місці. Дуже вимогливий, особливо, коли приходить молодь, ніяких поблажок. Вони все повинні знати, все повинні вміти. Субординація дотримується, самі критичні моменти, чоловік може сказати, поговоримо вдома. На частину виїздів Наталя вирушає разом із караулом. В інших випадках, говорить, хвилюється та чекає на повернення команди в частину. А під час повномасштабної війни хвилюватись за дружину довелось Андрієві. Втім, виїхати вона відмовилась. Хотілося відправити дружину, дітей і старшу дочку з дітьми. Блін, ну їх не можна відправити. Тут така сім'я, нафіг не пробиваємо. Вони, ні, ми будемо тут і все. Їх невозможно нікуди відправити від себе. Ні, вони не поїдуть. Вона буде, да, вона, я наскільки знаю свою жену, то есть вона такий чоловік, що вона со мною везде. Це ж те життя, це дійсно, ну, така доля, це частина, це велика частина нашого життя, і поки міняти зовсім нічого не хочеться. Андрію та Наталії органічно вдається поєднувати роботу і особисте, говорить начальник місцевої пожежної охорони Андрій Арнаут. Ну, да, що вдома спориться, що на роботі спориться, вона ж чоловік, жінка, вони повинні споритися, вона повинна кричати, вона жінка. Так. Сімейне вдома залишатися. Робота є робота. Навіть якщо є настрій, нема настрій, ти приходиш на роботу. Ну, як по людині це видно, ну, кожен старається робити свою роботу. Так. Олександрівська місцева пожежна охорона найбільше багаточисленна, і в ній працюють чоловік і дружина, 2 брата. І це дуже важливо, тому що колектив у них сплочений, друг другу підтримують, атмосфера в колективі дуже добра. Ну і можу сказати, що це найкращий підрозділ в Вознесенському районі. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаївщина.